Інцидент, який стався в центрі села Гадзь, зафіксували камери відеоспостереження. Водій автомобіля «Шкода» намагався здійснити потрійний обгін, через що місцевий житель, який рухався в напрямку Берегова, був змушений з'їхати з дороги. На щастя, ДТП вдалося уникнути. Та на цьому інцидент не завершився. Водій-порушник розвернувся і наздогнав жителя села Гадзь, нахилився до його автомобіля і спробував вдарити. Після цього витяг з автомобіля сумку, у якій знаходилась зброя, почав нею погрожувати та згодом вистрілив у землю. Згодом порушник поїхав у напрямку Мукачева. Розшукувані авто патрульні виявили і зупинили близько 16:30 на вулиці Ужгородській у Мукачеві. У машині перебувало двоє пасажирів та водій. Останній, за словами правоохоронців, помітно нервував, а потім розповів, що в салоні автомобіля є незареєстрована зброя. За кермом автомобіля перебував 42-річний житель Виноградівського району. Правоохоронці виявили предмет, схожий на травматичний пістолет іноземного виробництва з набоями. Дозвільних документів на зброю водій немає. Попередня правова кваліфікація – частина 4 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство, вчинене із застосуванням зброї. Вирішується питання про обрання щодо фігуранта справи міри запобіжного заходу. Усі обставини цієї справи встановлюватимуть слідчі.